Олег Ляшко, Радикальна партія. Кілька днів тому ми в парламенті разом із колегами з «Батьківщини», «Самопомочі», інших фракцій парламенту зареєстрували проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ і проведення мораторію на підвищення житлово-комунальних послуг. Ми вважаємо, що сьогодні немає більш нагального питання для мільйонів українських сімей, аніж зупинити фактично обкрадання нинішньою владою кожної української сім'ї. Поки у нас зараз тривала нарада у голови парламенту, мені прийшло повідомлення із Павлограду. Сьогодні вночі в Павлограді були морози, але «Нафтогаз» не дав лімітів на опалення дитячих садків, шкіл, павлоградських лікарень і житлового фонду. Ми і таких містечок, як Павлоград, сотні по Україні, які стали заручниками грабіжницької політики «Нафтогазу», «Укргазвидобування», уряду і президента Порошенка. Вони заробляють собі космічні зарплати, вони виплачують собі космічні премії, при цьому залазять у кишені до кожного українця. Рішення влади про обмеження нарахування субсидій привело до того, що 3 мільйони українців не мають права отримувати субсидії. Рішення влади про підвищення цін на газ приведе до того, що 50 мільярдів гривень витягнуті з кишень українців. Нам розказують, що немає іншої альтернативи, тому що ми маємо взяти кредит МВФ. Ми кажемо, що це брехня. Альтернатива – це економічний розвиток. Альтернатива грабіжницькій політики нинішньої влади – це збільшення видобутку власного газу. Альтернатива – це підвищення заробітних плат і пенсій. І ключове – це справедлива ціна на газ. Тому що коли нам розказують про те, що ми маємо платити європейську ціну за газ, українцям треба дати європейські зарплати і пенсії. Наша постанова про скасування рішення про підвищення цін на газ і про мораторій на підвищення комунальних послуг дасть можливість захистити мільйони українських сімей. Сьогодні люди платять не за газ, сьогодні люди платять за корупцію влади, за її нездатність проводити правильну економічну політику в інтересах кожного українця і кожної української сім'ї. Сьогодні люди з власних кишень оплачують космічні зарплати для чиновників, для прокурорів, для суддів, для посадовців «Нафтогазу». У той час, коли мільйони пенсіонерів отримують копійчані пенсії, мільйони українських людей вимушені їхати на заробітки, бо їм не платять достойних зарплат. Тому ми вимагаємо від українського парламенту припинити цю корупцію влади, невідкладно розглянути зареєстровану нами постанову про скасування підвищення цін на газ, про мораторій на підвищення комунальних послуг і таким чином захистити кожного українця, кожну українську сім'ю від грабіжницької політики нинішньої влади. Не дати за рахунок обкрадання людей набивати собі офшорні рахунки, власні кишені, а українців залишати живими. Дякую вам.